виконає це окремо. Ну, оце саме гарне, що ти подумався. Колокол. Ти співаєш зараз що? Мене цікавлять, от рух є, окей, з рухом розібрались. Хай цей рух буде. Тепер дивись, Ілюха, з'єднуємо, щас, зупинись, з'єднуємо. З цього руху ми можемо почати розвиток. Фортепіано? А віолончель грає. Самий, блядь, шаманський мінімум. Да. Але ти... Це як наша інтерлюдія. О, от якщо ти так... Але стукати треба. Ту-ду-ду. Цю штуку можна перемінити пізніше. Або може в дії сирезу. Давай, вже віддаємо всі прийоми. Нам треба поглісандувати по струні, ще побити всередині рояля нормально, пограти. Типа, ти в Бьоркман теж тут хотів грати. Треба грати тут. Він буде робити бітбокс. Бітбокс — це класно. Ще один темп. Може ще десь він зробить? Тільки один раз. Так. А яка година? Без п'яти. Без 5:10? Що, без 5:10, так? Треба закруглятись. На всякий случай, до побачення.